тепер ми будемо робити досліди над водою. На уроці природознавства ми вивчаємо властивості води. У першому досліді ми будемо заморожувати воду з різними компонентами. І в кінці подивимося, як вода буде себе вести. Зараз ми набираємо воду у формочки для льоду. Зараз ми сюди будемо додавати олію, оцет, сіль і, звичайно, вода. Зараз будемо додавати сіль. Тепер сіль розчинилася, додаємо оцет. Тепер додаємо олію. Як ми бачимо, олія не розчиняється в воді. Це одна із властивостей води. Зараз ставимо таймер на 20 хвилин і відносимо у морозильну камеру. Вже пройшло більше ніж 20 хвилин і ми дивимося, який результат. Зараз будемо перевіряти. Вода замерзла, покрилася кригою, таким словом. Сіль не замерзла зовсім. Оцет покрився тоненькою шкіркою і замерз містами. Олія почти змерзла. А фарба осіла на дно. Також містами замерзла. Покрився тоненькою. Тепер ставимо назад у морозильну камеру, щоб вода до кінця замерзла. Зараз подивимося, що сталося з водою через деякий час. Просто вода зовсім гарно замерзла. Вода з сіллю не дозамерзла. Оцет став як нещільні кристали і протикується. Там, де вода з олією, замерзла тільки вода, а олія осталася по краям. Там, де барвники з водою, барвники осіли на дно, а вода стала світлішою. Тепер будемо досліджувати властивості гарячої і холодної води. Наливаємо холодну воду у дві склянки і фарбуємо у синій колір. У дві інші склянки наливаємо гарячу воду і фарбуємо червоний колір. Перший дослід. Холодна вода знизу, а гаряча зверху. Не перемішуються. Другий дослід. Холодна вода зверху, гаряча знизу.
перемішуються. Таким чином робимо висновок, що холодна вода постійно знизу, а гаряча зверху. Тому у водоймах зверху вода тепла, а внизу холодна. Давайте разом подивимося досвід з поверхневим натягом води. Тепер беремо скріпку і акуратно кладемо на поверхню води. Вода не має запаху і прозора. Вода має таку силу, що навіть точка каміння водопада. А людина складається із води на 75%. Я думаю, всім було цікаво дізнатися про властивості води нашої планети Земля.